Оркестр військово-повітряних сил США у Європі виконав «Щедрик» українського композитора Миколи Леонтовича. Хорова обробка української народної пісні – одна з найпопулярніших різдвяних мелодій у світі. Директорка оркестру, полковниця Крістіна Мур-Урутія, пояснила, піснею вирішили вшанувати американсько-українське партнерство, побажали миру та радості Україні. Ring on, Kimberly. One seems to hear words of good cheer from everywhere.